Рада вітати, пане Валерію. Доброго вечора. Дякую, що ви доєднуєтесь традиційно до нас в четвер. Добрий вечір. Слава Україні. Героям слава, пане Валерію. Сьогодні слава Україні, героям слава буде лунати, я так розумію, із найвищих кабінетів Білого Дому. Ми дуже сподіваємося, що буде певна прес-конференція вже опісля зустрічі двох президентів, американського і українського. Будемо про це зараз говорити. Загалом, з того, що є, в Конгресі не вдалося виступити президенту. Є різні версії, чому. Є версії такі, що, можливо, дехто з республіканців блокував цей процес. Зараз президент Зеленський перебуває на зустрічі у Пентагоні. Буде мати розмову з Ллойдом Остіном вже увечері з Джо Байденом. Які у вас очікування, пане Валерію, від цього візиту, пам'ятаючи попередній? Я би хотів сказати, що це вже, знаєте, оці очікування щодо зустрічі в Конгресі, насправді вони не дуже точні. Чому? Тому що зустріч не була заблокована, вона була проведена в форматі зустрічі, скажімо так, з окремими впливовими сенаторами. От. Але дійсно не вдалося провести зустріч, так як українська сторона там просила американців підтримати, провести для двох палат американського конгресу. Але те, що сьогодні стало вже відомо з результатами цієї першої зустрічі. Зустріч, бо вона була, знаєте, досить відверта, за словами конгресменів, які дали свої коментарі вже американським виданням, і досить прямолінійна. І відповіді нашого президента, вони дійсно були досить щирі. І головне те, що сьогодні там пролунало в Конгресі, це продовження підтримки України. Тому що без підтримки Сполучених Штатів, без не буде відповідно перемоги України, не буде перемоги всього світу. І мова йшла не лише про проголосування Конгресу, про додаткові 24 мільярди доларів, які запросила адміністрація Байдена для підтримки України. От. Багато конгресменів, в тому числі республіканці, вони вважають, що без певних, скажімо так, пояснень щодо використання американських коштів, вони, скажімо так, не готові відразу голосувати. Але після зустрічі з президентом Зеленським, те, що лунало з боку саме республіканців, що ці такі питання вже в них не виникає, і голосування позитивне. Вони розраховують, що буде позитивна підтримка двох палат Конгресу щодо виділення цієї суми. Я хочу звернути увагу нашим телеглядачам, що 24 мільярда додатково це те, що там сьогодні запросила адміністрація Байдена, а взагалом ця сума вже складає за цей час 135 мільярдів доларів США. Наскільки це великі кошти, то якщо ми розділимо на кількість днів з початку військової агресії, то в нас виходить, що американська допомога на добу складає 223 мільйони доларів США. І зрозуміло, такий що розрахунок, да. Такий розрахунок, да. І зрозуміло, що певні політики намагаються на цьому спекулювати, враховуючи, що в Сполучених Штатах наближаються в наступному році вибори президента. От. Але також, що важливо сьогодні пролунало, що американська сторона врешті-решт почала розглядати досить надчутливе і важливе питання. Це передача Україні заморожених російських активів, які арештовані, скажімо так, урядом Сполучених Штатів. На них накладені санкції. І мова сьогодні йде про 300 мільярдів доларів США. І якщо це політичне рішення буде схвалено, а й міжнародні юристи вже довели, що такі підстави для цього є, і саме повноваження президента Сполучених Штатів, їх достатньо для того, щоб зробити не лише там арешт цих речей, але й передачу Україні на продовження війни, тобто війна буде продовжуватись і фінансуватися необхідна зброя вже за рахунок безпосередньо країни-агресора Росії. Тобто американська сьогодні допомога, хочу порівняти, 135 мільярдів, але російські активи сьогодні, які заморожені в Сполучених Штатах і Сполученими Штатами, складають 300 мільярдів доларів США. Оце буде прецедент, безумовно. З того, що є в ЗМІ, ми розуміємо, що сьогодні буде, очевидно, президентом Байденом оголошено новий пакет військової допомоги Україні, але весь минулий тиждень, знаєте, оці формулювання, я просто їх обожнюю, хочеться розуміти їхню градацію. В Білому домі, як ніколи, близькі до ухвалення рішень щодо постачання Україні атакамс. Або офіційний Київ і Вашингтон на фінішній прямій про щодо ухвалення рішення про передачу Україні. Атакамс. Оці різні формулювання, але атакамсів по факту так ще і досі немає. Чи привезе президент Зеленський оце рішення по далекобійним ракетам? Ви знаєте, я би сьогодні не був би, знаєте, настільки вже, як кажуть, там позитивний, що це рішення може бути ухвалено саме під час зустрічі президента Байдена.
Чому? Тому що такі рішення зазвичай приймаються завчасно і проробляються експертами. І як правильно, якщо вони вже прийняті, то про це стає відомо. Але враховуючи останні коментарі офіційних посадових осіб, мені здається, що американська сторона ще не наважилась. І аргументами для цього зазвичай, як воно так і продовжується, це їхнє застереження, щоб не спровокувати не там чергову, скажімо так, ескалацію війни на території України, а саме вони намагаються уникнути Третьої світової війни. Чому? Тому що ця далекобійна зброя, вона дозволить дійсно там не лише поражати об'єкти на території України, але дотягуватися безпосередньо до військових об'єктів на території Росії. І саме з цими застереженнями, хоча Україна неодноразово довела, що вона віддана своїм зобов'язанням і дотримується всіх вимог, які сьогодні висуваються і американською стороною, і нашими партнерами щодо застосування нашої зброї, їхньої зброї по території Росії. От. Але на що сьогодні ще звернув увагу президент України під час зустрічі з сенаторами? Він сказав, що головніше сьогодні це для нас засоби протиповітряної оборони. От. І те, що минулого року там нам, по суті, там, ми пережили такий блекаут, сьогодні засоби нашої протиповітряної оборони значно посилені, але цього недостатньо. І безумовно, також в цьому буде мати продовження авіаційного прикриття нашого контрнаступу. Тобто мова знову йде також і про літаки. Не лише про ракети Атакамс, протиповітряна оборона і безпосередньо проти і літаки F-16. Тобто ці три питання, які сьогодні стоять на обговоренні з американською стороною. От до того, про що говорите ви, додам, пане Валерію, що Україна не тільки неодноразово заявляла про те, що не буде використовувати західні ракети, зокрема Атакамс, для враження військових цілей по території РФ. Мені здається, що дуже вагомим аргументом і фактором тому, що ми виконаємо свої зобов'язання, є те, що по суті, нехай в якихось, може, обмежених кількостях, але ми маємо власну зброю далекого радіусу дії. Десь так я тонко, може, натякаю і на модифіковані ракети «Нептун», а можливо і на якісь інші засоби. Оцей фактор, наскільки він може стати таким реальним аргументом для того, аби сьогодні президент Зеленський переконав Байдена передати нам в майбутньому такі атакамси? Ну, знаєте, тут насправді йде не лише тому, що Україна там є, а в нас там аналоги власного виробництва, і дійсно вони є, тому що ті ураження, які були по російській території, по російським авіабазам, вони засвідчили того, що ми точно не стоїмо на місці, а розвиваємо наш власний військово-промисловий комплекс. От. А мова йде, перш за все, за політичні застереження, які сьогодні досі тривають в адміністрації Байдена. І мені здається, знаєте, що рухається, але розуміла, от якась частина, це ж такі, там, я не знаю, такі аргументи наводить, там, безумовно, це аналітики американської національної розвідки щодо, там, скажімо, реакції Кремля або особистої реакції Путіна, чому там саме, щоб уникнути от з Третьої світової війни. Я не знаю, якою інформацією вони володіють, але це точно сьогодні не на користь нашим Збройним силам і відтерміновує нашу перемогу. Ну, будемо стежити за тим, що нам повідомлять у площині публічній після зустрічі двох президентів. Я чомусь очікую, що буде прес-конференція, хоча поки що вона не заявляється, але будемо стежити безумовно. Але коли вже ми заговорили за Нептуни, за Атакамси, цікаву думку висловлюють аналітики видання Long War Journal. От вони, пане Валерію, пишуть, що сили оборони України зможуть використати ракети Нептун, зокрема для обстрілів Кримського мосту або ударів по військовим об'єктам на території РФ, якщо для інших цілей на окупованих територіях США нададуть ракети Атакамс. От з погляду військової, не військової людини, це виглядає доволі логічно, бо арсенал стане більшим, значить руки у нас будуть більше розв'язані. Ну, це так собі розумію я. Ви, як людина з досвідом, скажіть, чи має така теза право на існування? Безумовно, не має права на існування, а якщо не брати до уваги, що сьогодні наші спроможності по виробництву такої зброї, вони ще не вийшли на найвищий рівень. І тому, безумовно, там військово-промисловий комплекс продовжує виробництво, збільшується виробництво, але на сьогодні казати, щоб воно відповідало, скажімо, задовільняло всі потреби наших Збройних сил, про це казати не можна. Тому американська зброя і зброя наших союзників, вона для нас сьогодні є вирішальною. От. А те, що Кримський міст і те, що сьогодні там ця бавовна, яка відбувається на території Криму, я би сказав, просто триває операція по демілітаризації Криму від російських військ.
Ну от про Крим, про Нептун, що фактично підтверджено, про атаку по військовому аеродрому Саки, що на окупованому півострові. Досить жирна ціль, кажуть сьогодні військові аналітики, і в нашому етері також кажуть, що в принципі тут очевидна і те, що і допомога партизанів, які дуже активно допомагали з якимись розвідувальними моментами у питанні такої атаки на аеродром Саки. Принагідно глядачам зазначу, що на цьому литовищі було щонайменше 12 бойових літаків, також ПЗРК «Панцер». Ну, але бачимо по факту, що з кожним днем таких операцій все більше і більше. В принципі, тихі ночі в Криму – це вже абсолютний міф. Як воно так відбулося, що у противника з'явилась така величезна прогалина і проблема в їх обороні, зокрема на півострові? Військовий аеродром Саки, він знаходиться поблизу Новофьодорівки в Криму, і там базується 43-й винищувальний авіаційний полк повітряно-космічних сил Росії. І він вже перед цим по цьому аеродрому наносився вже попередній удар, це було в серпні минулого року, цього року. І тоді було знищено 9 російських військових літаків та пошкоджена інфраструктуру. Сьогодні там чому саме було, знаєте, така декілька хвиль нальотів наших дронів на цю базу, тому що, по-перше, там дійсно вона достатньо там була захищена саме засобами протиповітряної оборони. І для того, щоб їх перевантажити, в тому і застосувалася велика кількість цих наших дронів. І цей «Панцер», врешті-решт, також було знищено. І так, як ви сказали, 12 літаків, це більш конкретизують, це Су-24 та також Су-30. І всі вони були задіяні саме безпосередньо для повітряного прикриття оборони на тих напрямах нашого контрнаступу. Тому я хочу сказати, що для нас це дуже-дуже важливий тактичний успіх, який буде мати наслідки на продовження успіху нашого контрнаступу. І також там, за нашу інформацію розвідки, також була знищена база підготовки операторів БПЛА «Мажахір». Це там, де Росія готувала цих операторів, які використовуються для ударів по цими дронами по території України. От. Ну, тому я хочу сказати, що демілітаризація триває, але почалася вона, як ви бачите, саме з тих можливостей, які безпосередньо сьогодні посилюють оборону Росії на напрямах нашого контрнаступу, і з протиповітряної оборони. І такі удари, далі вони будуть прийдуть безпосередньо до військових частин або будь-яких військових баз, які перебувають на території Криму. Ну, тут, знаєте, не треба далеко ходити і бути якимось великим аналітиком, щоб зрозуміти, що Сили оборони також взяли курс на знищення Чорноморського флоту. І, направду, треба сказати, що ті операції, які там проводилися, вони також широко обговорювалися ЗМІ, також, очевидно, були достатньо вдалими, бо росіяни у певній паніці почали прибирати свої судна. Зокрема, пишуть, що із Севастополя всі підводні човни, а це носії ракет калібрів, на секундочку, вони намагаються передислокувати, і до Новоросійська, зокрема, намагаються їх перебазувати. Ну і також партизани з руху АТЕШ фіксують виведення військових кораблів із Севастопольської бухти. Але треба сказати, що воно якось так вже пам'ятається нам, що і в Новоросійську також вибухало. Це правда. Хоча до цього часу Новоросійськ російськими окупаційними збройними силами вважався районом, скажімо так, тиловим районом. І тому там виведення всіх кораблів, воно вважалося забезпечення їх безпеки. Але поява таких морських дронів, які були застосовані вдало і для нанесення перших ударів, вони, по суті, дозволили Збройним силам України взяти Чорне море під контроль і частину Азовського моря. І сьогодні казати, що ці кораблі, які виведені, вони можуть бути в відносній безпеці, я би так вже би не гарантував таку безпеку. І вважаю, що такі наші чорноморці будуть знов-таки посилюватись, а кораблі будуть знищуватись, де б вони не стояли. Це нас тішить, безумовно, дуже. Але скажіть, пане Валерію, ну а що для росіян, от коли поставити, я не знаю, чи вони так порівнюють, авіація, чи все-таки кораблі, чи все-таки флот? От що для них важливіше? Рятувати, звісно, їм треба і те, бо ми бачимо ці пошкодження, ці ураження, але ну якось так трохи історично вони намагаються вивести свої кораблі, та й море вони не можуть повністю залишити. Ну якось це буде відбуватися, очевидно, хаотично дещо.
Для них зараз головне, це, знаєте, кажуть, все спрямовано на те, щоб зупинити наш контрнаступ. І от авіаційне прикриття, воно для них є дуже-дуже важливим. В той же час кораблі, з яких, які саме являються ракетоносіями, з яких відбувається запуск таких морських ракет «Калібр» по території України, вони також спрямовані на завдання по тим містам, по тим територіям, де дислоковані наші військові, там, скажімо, підрозділи, або, скажімо так, де їм становиться відомо щодо дислокації або скажімо так, короткострокового перебування, скажімо так, яких складів західної зброї. І зрозуміло, що російська розвідка, вона продовжує полювання на всі ці речі, але пріоритетним для них все ж таки є стримати фронт. Тому що якщо їм не вдасться стримати фронт, то це призведе до таких, знаєте, дуже величезних наслідків безпосередньо і на всередині Росії, і це спровокує, ну, скажімо, не лише остаточну підірву морально-психологічного стану російських військовослужбовців, але і так також певні будуть наслідки і всередині самій Росії. Щодо втрат противника, але вже безпосередньо на території Російської Федерації, ще одна із моїх улюблених історій і операцій, яка відбулася 18 вересня, ГУР повідомило про те, що невідомі диверсанти підірвали два літаки, гелікоптер на аеродромі Чкаловський, що у Підмосков'ї. Слухайте, розпитувала військових експертів, вони кажуть, що аеродром Чкаловський, він не просто захищений, він суперзахищений, що це настільки серйозний стратегічний об'єкт, що там базуються так звані літаки судного дня, які мають врятувати Путіна, в разі чого підняти його в небо, навіть якщо ядерка раптом вибухне. Ну і, в принципі, оці транспортники Ан-148, Іл-20, гелікоптер Мі-28Н – а як оце так можливо? Невідомі диверсанти мають доступ до такого стратегічного об'єкту. Щось не так в російській армії? Ви знаєте, мені кажеться, що для нас точно імена цих диверсантів відомі, а для росіян це дуже добре, що вони залишаються невідомими. От. І справді тут, знаєте, протиповітряні засоби протиповітряної оборони дійсно достатньо для того, щоб контролювати і забезпечити безпеку такого об'єкту. Але він залишається вразливий для менш таких, скажімо так, невеликих дронів, які запускаються з невеликої відстані і, по суті, летять майже на саме землею. І враховуючи, що частина з них, вона також, можливо, використовувала, скажімо так, не безшумні двигуни, тобто або електричні, тобто на невеликій відстані поблизу аеродрому можна було задопустити і таким чином, ну, зробити те, що було зроблено відповідну диверсію на цій території. А це означає, що дійсно головне управління розвідки сьогодні вдалося створити, знаєте, певний партизанський рух або також діючу агентурну мережу на території Росії. І це є дуже важливим фактором в нашому успіхі військовому також. Ми зараз про це поговоримо, тому що, мені здається, операція ота «Синиця» з приводу перегону російського гелікоптера, вона, ну, могла дати теж такий імпульс, але скажіть, а от наскільки те, що вони роблять, і чи не видається це вам якоюсь абсолютною дикістю, що вони шинами намагаються обкласти літаки для того, аби їх убезпечити? Наскільки цей підхід, ну, може, він і виправданий, але, ну, глобально, наскільки це розуміють у Кремлі, що, ну, це не врятує, і те, що так глибоко в тилу, в Підмосков'ї, те, що, ну, такий стратегічний об'єкт, як аеродром Чкаловський, уражений, ну, це такий удар під дих, чесно кажучи. А якщо це щось зробили свої, то тим паче. Ну, це не свої, а це вже наші. Це точно, що ми будемо вітати в майбутньому. Але що сьогодні там противник анонсував після таких ударів, що вони почали будівництво таких укриттів, яке може бути використовуватись практично для всіх типів літаків тактичної авіації та деяких типів гелікоптерів. От, що це воно? Тобто те, що якось, те, що вони казали шинами, але сьогодні це якісь там модулі. Але спереду ззаду ці укриття вони начебто можуть там додавати брезентові завіси, щоб просто просочені вогнестривкими речовинами. От. І ви знаєте, от такі заяви там наших ворогів, вони визначили кількість, велику кількість таких, знаєте, безліч жартівливих мемів в інтернеті з літаками, в тому числі з літаками, вкладеними шинами. От. Зрозуміло, що це російський піар, тому що реальні дії протидії таким нашим атакам, вони не зупинять. І вони сьогодні не є, скажімо так, настільки ефективними і вже, там, скажімо, вже під часу виготовлення, щоб вони дійсно цю ситуацію сьогодні якимось чином там нівелювали або нейтралізували.
Твердження ваших слів наведу і слова Андрія Юсова, представника ГУР. Він каже, що останнім часом кількість агентури Головного управління розвідки в Росії значно зросла. Каже, що зараз диверсії проводять як партизани, так і люди доброї волі, які борються із режимом Путіна. Ну і зауважує, що серед агентів є як звичайні люди, так і особи в державному апараті, які надають різну допомогу. Перше, чому саме зараз так активізувалася вся ця історія? І от наскільки для нас важлива, правда, різна допомога? Ну, не тільки, там, скажімо, з приводу допомоги проведенню таких операцій, але, можливо, у високих кабінетах. Чи є така у нас агентура, яка може бути дуже близько і ходити поруч, і дихати в спину Путіну? Я хочу сказати, що будь-яка розвідка, вона дуже пишалася по такою агентурою. От. Але насправді я хочу сказати, що такі речі відбувалися, має відбутися два головних аспекти. І перший – це високий рівень професіоналізму наших оперативників, які сьогодні здатні проводити такі складні операції, дистанційне вербування. Сьогодні там найменш вразливі в вербувальному плані категорії там російських військовослужбовців, як пілоти. От. І друге, те, що сьогодні безумовно сприяє цьому всьому, це те, що високий рівень невдоволення саме серед російського населення і військовослужбовців Збройних сил Росії, які після закладу Пригожина в черговий раз переконалися щодо невідповідності цілей, заявленої там військової операції проти України, також неспроможності військового командування досягти будь-якого успіху. А також найголовніше, це та велика кількість втрат, яку сьогодні несе Росія на території України, російських військовослужбовців. А я хочу нагадати, що це приблизно, якщо коли вона наступала на Бахмут, це було до 1000 військовослужбовців на добу, то сьогодні це, ну, враховуючи те, що ми наступаємо, то ця кількість їх сягає там від 500 до 600 загиблих росіян щоденно. Ми ж розуміємо, що вони не рахують так, як рахуємо ми. Да, але найголовніше, знаєте, що все ж таки, якби вони не рахували, це ж б'є по їхнім родинам. От і від собі вони ж забрали у матері сина, там призвали його, відправили. Але вони навіть його повернути, забезпечити не можуть. І от наші хлопці, які там на передовій, вони коли там вже входять безпосередньо, там зламали лінію оборони, перебувають в російських там окопах, кажуть, що велика кількість просто закопана прямо в окопах, або навіть кинути, тобто ці гниючі тіла, цей смород. І це якраз от ставлення російських військовослужбовців або командирів до от втрат, або, скажімо так, до тіл загиблих своїх же там, ну, військових. Це, ну, ганьба. Показово, яка країна таке відношення до своїх. Ми заговорили з вами про агентуру, і очевидно, тут не треба носити рожеві окуляри, і треба розуміти, що як є наша агентура в Росії, так є і їхня у нас. І в ГУР вчора повідомили, що зараз російські загарбники активно ведуть розвідку українських енергетичних об'єктів. Розуміємо, з якою метою, для подальших ударів, тому що зима на носі і сьогоднішня атака, зокрема, кажуть фахівці і військові, було тому твердження, що вони розпочинають, очевидно, такі атаки. Але Кирило Буданов сказав досить обнадійливу річ. Він сказав, що нехай тільки спробують, миттєво отримують відповідь. У нас є план відповіді? А я перше хочу сказати, що у нас є стратегічний план, розроблений сьогодні там і керівництвом держави, і військовим політичним керівництвом, і це в тому числі збільшення засобів протиповітряної оборони і прикриття саме критичної енергетичної інфраструктури, те, що ми врахували попередній там досвід за минулий рік. І сьогодні наша спроможність в цьому набагато більше і, скажімо так, і сильніше. І та зустріч, яка сьогодні триває в Вашингтоні, вона також буде спрямована на те, щоб посилити наші ці можливості. От. Але що хочу сказати, що такі удари підступні ворога по енергетиці, а це сьогодні склавить під загрозу життя там критичної, не лише критичної структури, а й лікарень. І там решта, там, тобто там, де соціальні вразливі, скажімо так, частини населення. Тобто, по великому рахунку, це також може зняти з нас певні моральні обмеження щодо застосування, скажімо так, асиметричних, зворотних, пропорційних ударів по такій самій енергетичній структурі на території Росії. І це саме про це, мені здається, і натякнув Кирило Буданов. Моральні обмеження? Ви знаєте,
такі дії, вони, знаєте, кажуть, ми ж вибираємо з цієї цілі зазвичай лише те, що торкається військових, щоб ні в якому випадку під такі удари не попали, скажімо так, цивільне населення. І росіяни в окупованому Криму, вони дуже добре це розуміються. І коли йдуть удари по військовому, вони точно знають, що це не по ним не прилетить, так як у нас там росіяни запускають і потім і по лікарням, і по містам. От. І мені здається, що все ж таки при виборі цілі буде враховуватися саме такий аспект. От. І лише ті, що, можливо, там ті об'єкти, які забезпечують діяльність, скажімо так, Збройних сил Росії, от, які безпосередньо приймають участь або ведуть підготовку до такої участі на для війни в Україні. Спасибі, пане Валерію. Зустрінемось за тиждень. Сподіваюсь, тиждень буде гарних новин для України, зокрема. Глядачам нагадаю, Валерій Кондратюк, генерал-лейтенант, голова Служби зовнішньої розвідки України 20-21 років. Побачимося. Спасибі за розмову. Дякую вам.